Не сперечатися, а працювати. Депутати Харківської обласної ради створили нову групу, до якої увійшла переважна більшість депутатів. Її назвали «Єдність і розвиток». Для чого об'єдналися, розкажуть наші кореспонденти. Остання цьогоріч сесія облради розпочалася зі створення нової депутатської групи. Голова облдержадміністрації пояснює, це потрібно, щоб депутати в сесійній залі працювали задля регіону, а не заробляли політичні дивіденди. Бо попереду багато роботи. Будівництво нового комплексу, який буде на Харківщині, будівництво нових центрів адміністративних послуг, спортивної інфраструктури, шкіл, а також дитячих садочків, сільських амбулаторій. Окреме місце – це відновлення доріг. Ми будемо ремонтувати і місцеву мережу, а також почнемо ремонт, а по суті відновлення і будівництво нової дороги. Харків, Лозова, Павлоград. Кошти на це вдалося закласти у державний бюджет на 2019 рік окремою строкою. Депутати пояснюють, це об'єднання потрібне як своєрідний запобіжник від політичних інтриг напередодні виборів. Місцеве самоврядування треба захищати від великої політики. У межах політичних фракцій можлива політична діяльність. Але в межах групи ми, зібравши, порадилися і сказали, що тут ми будемо всі згуртовані, і питання, які будуть стосуватися розвитку регіону, вони будуть одностайно підтримуватися депутатами, які письмово про це сказали, увійшовши в депутатську групу. До нової групи увійшли 90 із 120 депутатів з усіх фракцій. Довго не вагалися. Перемовини були недовгі, створена вона дуже вчасно. У Харківській області воєнний стан, а наша задача, щоб наша область працювала, щоб люди не відчували ніяких проблем, щоб депутатський корпус працював згуртованою командою. Хай вони там вирішують в Верховній Раді, там хто кого. А нам треба кожен день займатися практичними питаннями життєдіяльності нашої області. Якщо серед депутатів буде порозуміння, впевнені в облраді, то виграють від цього й усі мешканці 3-мільйонного регіону. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків.